Навчально-польові збори розпочалися о 9-й годині. На полігоні – учні української гімназії імені Івана Франка та 2-ї і 4-ї школи. Першими готуються до виконання вправ бойових стрільб з автомата Калашнікова випускники гімназії. Інструктаж з техніки безпеки проводить їм молодший сержант Володимир Купецький. Направляти зброю, незалежно від того, чи вона заряджена чи не заряджена, в бік людей, тварин. В будь-якому випадку категорично забороняється. Як збирати та розбирати автомат Калашнікова, показує сержант Олег Сербан. Отут посередині ричажок, так? Хорошо, розбираємо автомат. Знімається магазин. Вибивається шомпол, ногтем зажимаємо, там є кнопочка така. Після інструктажу кожен учасник отримує бронежилет, каску та 8 патронів. 8 гільз міні-магазин, 8 гільз міні-магазин, 8 гільз міні-магазин. Стріляють одночасно по четверо школярів. Біля кожного учня стоїть інструктор. Виконав вправу автоматичної стрільби з автомата, було здійснено 8 пострілів. Мені вправа дуже сподобалась. Я вважаю, що вогнева підготовка – це необхідний, як для теперішнього часу, для чоловіків, для хлопців у школі предмет, і його необхідно проводити в кожному місці. Сьогодні це є мої перші стрільбища. Мені було найважче перший постріл зробити. Матеріально-технічне забезпечення для учасників надала Тернопільська артилерійська частина. Надаємо їм автомати, бронежилети, каски, так само плащ-намети, щоб їм було зручно лягати на свої вогневі позиції. Змагалися школярі до 17-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини.